Я не знаю, секундочку. Вы куда позвонили? Объясните человеку. Добрый вечер еще раз. А это кто? С кем? Это муж. Алло. Моисей. Да, слушаю. Женщина, вы успокойтесь, все добро. Что такое? Мы вам не Вы поражаем. разговариваете на русском языке, я вас не понимаю. Мы находимся в Беларуси, пробачьте. Я не понимаю вас. Но это Я не вас моя не проблема. понимаю. Это, на жаль, не моя проблема. Ви знаєте, приїхали що? в Україну, де є існує мова, національна народна І мова, що білоруська. далі? Тому я маю право користатися цією мовою. Коли Так ви мене не розкажіть, розумієте, що- це не моя проблема. В чем? Короче, Що я зробила? Почекайте, хвилиночку, почекайте. Женщина злосно порушала правила дорожнього руху. Да и города вас. Да, слушай. Нет, так что я сделала? Я не поняла. Зараз все добре. Мы за Зараз вас ничего не маем. Что вы? Что-то вы быстро научились, евреи, разговаривать на белорусском языке. Добро. Очень быстро. Алло. А это бобруйский националист. русський національний. А это, знаешь, этот, как его, сын этого, который был. Так вона до вас приїхала, що до вас приїхала шукати Ну, ніякі ахови від нас? Я не знаю. мы сами еще только что Я не знаю. Ну, зрозуміло. Вас вызвали. Я не знаю. Я не порушала А правила. что Ми я хотіли показати, телефонувала. Нас ледве не підбила там на проспекті. Ну, я не Довго знаю. телефонувала, вогонь нас увагу не звертала. Ну, да і потелефонували. Їхали, заявили, її, повідомили на пости ГАІ, чекали. Зараз вона звернула. Все? И что я звернула? И куда я звернула? Мы не разумеем вашей российской мовы. Да что вы Пробачте. говорите? Бобруйск, что Давайте вы дочекаємося говорите? даїшників, так, і все буде добре. Ми зараз говоримо, що ви не турбуєте. Мы вас не зупиняли. Ми не так маємо что- права вас Да, затримувати. вы меня останавливали. Мы хотели вам Останавливали. розповісти, що ми Останавливали вы меня. Останавливали. на- Хотели на попросить вас зупиниться и объяснить, что вы нарушаете правила дорожного руху. Ни больше, ни меньше. Але ж вы не зупинились. А почему я должна останавливаться? Вы если можете не срочно? зупиняться. ви нічого не повинні робити. На проспекті Незалежності, в центрі города. Самое. У вас где опознавательные знаки ваши? Если вы ГАИ или кто вы Мы такие? не ДАИ. Если бы ГАИ, если я бы остановилась, извините, чужом, вы так в машине... Ви не ночью повинні сидят. зупинятися, Ніяких це ваші питань до права. вас нема. Ми ваші права не порушали, тому все добре. Вы давайте не накаляйте обстановку, присаживайтесь в машину, Я, вы ожидаем. знаете что? Добро. Добре. А так, короче говоря, я сейчас... это Присядьте в самое. машину, Я всё, напишу на вас жалобу. Добро. Коли ласка, Еду даить. наші дані так само будуть у міліції, у ДАІ. Коли хочете, можете на нас писати жалобу. Напишу. Скаргу. Так, добре. Україну. Я слухав, ми Нормально. нормальово мускулі. Ось така їх історія. До речі, я нагадую, ми зупинили, ми зустріли громадянку, напевно, громадянку Росії, так, не розуміє білоруську мову, лічить нас білоруськими націоналістами. Націоналісти. Бобруйські. До речі, один з Бобруйська, один з Мінська. Ось. Габрей, бобруйський габрей. Да. Так, при яких обставинах це відбулося. Вона порушала правила дорожнього руху, ледве нас не збила там на проспекті. О, за нами йдуть. Глядите. Номер запишіть. Номер. Обов'язково номер. Ось ця жінка, бачите її? Да. Ось. Ну, хоч шубу сняла. Назвала нас націоналістами. Осторожно, там вода. Не треба ходити по воді. Да подглядите, ласка, ніяких проблем. Volkswagen, да. Драндулет какой-то. Білоруський націоналістичний танк. Ну ладно, зараз поїде, глядите. Ось. Такі справи. Ситуація починає становитися вельми цікавою. Ні, ну то коли приїхали в Білорусь, то треба нехай поважають. Добре, ми зробимо паузу, ми зараз чекаємо, поки приїде екіпаж ДАІ. Ті уїде наша господариня. Вона Це може наша просто господариня. уїхати. Ми не маємо права утримувати. Я думаю, вона буде чекати зараз даїшника. Поглядим. Ну, поглядимо. Коли буде, ми протягнемо наш репортаж, коли з'являться нові події. До хутка.